Наша та така стратегія підтримки молодих талантів, щоб давати їм можливість себе всебічно реалізовувати. Програма не студентська, це концертний твір, який звучить на всіх сценах світу провідних, і за честь виконати цей твір має кожен провідний піаніст. Ученик Денис Максимчук, український, можу сказати, вже спокійно піаніст. Учень Денис Максимчук – піаніст молодий, доволі досвідчений, яскравий і дуже індивідуальний. Ми привезли цього разу другий концерт Рахманінова. Це, мабуть, один із найпопулярніших, найвідоміших і неймовірних концертів, які взагалі написані у фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Увійти в цю музику і оркестру, і солісту, і диригенту, і разом якось на одній хвилі відтворювати це, то це складно. І особливо Рахманінов, оскільки в його музиці дуже багато поліфонії, і як і технічно складно, так і для ансамблю.